настає найприємніше чомусь – мить нагородження. Для вручення нагород запрошується Руслана Родіонівна. Почесними грамотами Чернівецької районної ради з нагоди відзначення Дня Незалежності України та високий професіоналізм, самовіддану працю в органах місцевого самоврядування та вагомий особистий вклад в розвиток громади нагороджується. Лукой Володимир Сергійович, Гончарівецький сільський голова. Мы за всю Украину, конечно, не в ответе, а за наше объединение мы в ответе. И очень хотелось, чтобы наше объединение процветало, чтобы все люди чувствовали комфортно и сделали все необходимое для того, чтобы все наши села процветали, как никакие другие объединения в нашей области. По душе вас поздравляю. Здоровья, счастья, благополучия во всем. Рогак Оксана Олександрівна, начальник відділу соціального захисту та охорони здоров'я Гончарівецької сільської ради. Побажати здоров'я, всього найкраще, бо це найкраще. Почесними грамотами Чернівецької обласної ради за сумлінну працю, високий професіоналізм, значний особистий внесок у соціально-економічний розвиток територіальної громади, активну громадянську позицію та з нагоди 30-ї річниці Незалежності України нагороджується. То Злован Ірина Анатоліївна, керуюча справами виконавчого комітету Гончарівецької сільської ради. Ротар Олександр Георгійович, староста Черленівського старостинського округу голова родини. Доброго дня, син. Всіх з праздником, щастя, здоров'я, терпіння, самонадушу. Удачі всім. Гирла Діана Іванівна, начальник відділу земельних відносин комунальної власності Гончарівецької сільської ради. Подякувала Гончарівецької сільської ради з нагоди відзначення Дня Незалежності України та високий професіоналізм, самовіддану працю в органах місцевого самоврядування та маговий особистий вклад в розвиток громади нагороджують. Безушку Аркадій Михайлович, староста Тарасівецького старостинського округу номер 3. Староста Костечанівського старостинського округу номер 2.
всім присутнім. Ви знаєте, що у кожної людини є день народження, і особливо круглі дати святкують завжди в таких великих колах. Сьогодні ми, українці, святкуємо день народження нашої України. І мені дуже приємно, що ми сьогодні зібралися в цей день, перед день вже такого великого свята. Хочу подякувати всім тим, хто зробив нам таку можливість зустрітися разом і насолоджуватися цим святом. Святом ще раз всіх. Адміністратор системи Мечиковецької сільської ради. Любов Олександрівна, спеціаліст відділу освіти, культури, молоді, спорту та рекреації міста Чернівецької сільської ради. Балан Валентин Костянтинович, завідуючий клубом села Чевленів.
свої. Мені хочеться від наших щербичан привітати вас з таким чудовим святом. За те, що у нас ми дійсно є вільні майже 30 років. Але так як у нас в Щербицях відбувся наш чудовий храм, за моє життя я не пам'ятаю. Ми дуже вдячні венчківцям в нашій громаді за те, що вони так нам дали таке задоволення, натхнення для наших односельчан. Свято! Тома Тетяна Васильівна, народна майстриня села Жилівка. Подяка не моя, я передам її тому. Також хочу від нашого села привітати всіх вас з наступаючими святами, з Прапора, з Днем Незалежності. І дякую Любові Олександрівні за організацію чудових свят і в Щербинцях, і тут, і вже буде по черзі в нас. Чорнобильська Марія Миколаївна, народна майстриня села Червенівка. Марія Дереміня, пісня рідного дому.